фільмі «Гніздо горлиці», і спеціально приїхала, не дивлячись на наш графік, на величезну вже втому і бажання продюсерів відправити мене вже в Київ, щоб готуватися до завтрашньої прем'єри в Києві. Я сказала, що я все ж таки дуже хочу приїхати саме в Миколаїв. Дякую. Мене просто не існує маленьких міст, великих міст, важливих, неважливих. Я знаю, що глядач, всюди глядач, і обов'язково знаю, що хтось з залу, потім виходячи, змінює своє життя, міняє професію, можливо, занурюється в кінематографію, чого я, звичайно, не раджу нікому, тому що це дійсно складно, важко, і не завжди буває так, як ти мрієш про це. Але я знаю одне, що кожна людина іде сюди дивитися на екран, тому що є якісь запитання, є щось в житті, що не вирішено, якісь проблеми, які ми не можемо ні в кого там запитати, як нам жити, як нам бути. А от інколи звідти, коли ти занурюєшся, і через телефон, і через планшет, і через великий екран, і живеш з тими героями, ти інколи знаходиш відповідь саме на щось дуже таке наболіле.